13:30 на годиннику в ефірі ЮА «Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 20 тисяч гривень за місяць з продажі екосумок зібрали волонтери Хмельницької організації захисту тварин «Врятуй життя», розповіла Валентина Полякова, членкиня цієї організації. Жінка каже, екоторби реалізують серпня цього року. За гроші від продажу придбали машинку для стрижки та 4 мішки корму. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Валентина Полякова займається благодійністю 10 років. Розповідає, продає екосумки, а гроші від продаж віддає притулку для собак, який знаходиться в мікрорайоні Дубове. Додає, перших 30 сумок купила за власні заощадження. Вже рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн, я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто, мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. 7 серпня ми запустили, я назвала, чогось мені так сподобалось, еко-сейфбек. Тобто, ти це як несе, як можна сказати, зберігає природу і допомагає тваринам. За місяць волонтерка продала більше сотні сумок та заробила 20 тисяч гривень. За ці гроші придбала машинку для стрижки та 4 мішки корму. Валентина Герасимова працює в Центрі поводження з тваринами, що на Дубове. Розповідає, з дитинства піклується про тварин. Каже, дома у неї живуть двоє собак з цього притулку. На сьогоднішній день у нас на стерилізаторі почти до 180 собак. Це дорослі. Я маю на увазі і хворі, і інваліди, і так далі. І на сьогоднішній день підкинутих 35 цуцків. Валентина Герасимова додає, витрачають найбільше грошей на лікування тварин. Каже, дорослі не можуть перебувати з малими собаками. Кожен день наші волонтери возять на лікування. Це дуже сумасшедші кошти, дуже. День може тратитися до 2-3 тисяч гривень. Олена Голубнича з 2008 року заснувала громадську організацію захисту тварин «Врятуй життя». 2010 рік я здала майже нульову декларацію по громадській організації. І перших 2-3 роки було надзвичайно тяжко. Зараз у нас є майже в усіх соціальних мережах група нашої громадської організації. І я дуже рада і дуже вдячна нашим хмельничанам, тому що реагують миттєво. Якщо нас витрати щомісяця 70 тисяч гривень, то такі самі надходження. І ці надходження лише з Хмельницького. Валентина Полякова додає, гроші, що залишились, витратять на харчування та лікування тварин, а частину – на закупівлю сумок. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Творчий бенефіс заслуженої артистки України Фатіми Чергінцієї відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. У супроводі академічного симфонічного оркестру звучатимуть арії та дуети з творів Джакомо Пучіні, Джоакіно Россіні, Джузеппе Верді та неополітанські пісні. Концерт називається «Я люблю тебе, опера, ти моє життя». І тому в програмі будуть арії та дуети з західноєвропейських композиторів, українська опера і неаполітанські пісні. Дуети і сольні номери буде виконувати лауреат всеукраїнських конкурсів Дмитро Фощанк. Тенор, соліст Київського муніципального театру опери та балету для дітей та юнацтва Дмитро Фощанка разом з Фатімою Чергінцією виконував партії в опері «Запорожець за Дунаєм». Каже, програма сьогоднішнього концерту різноманітна. Будуть звучати зіркові дуети з опери «Богема» Джакомо Пучіні. Це фінальний дует першої дії. Будуть звучати арія Рудольфа, арія Мімі. Будуть звучати зіркові, так я вважаю, вони дуже популярні арії з опери «Травіата». Родзинкою цієї програми є сама пані Фатіма, яка чудово співає, має чудову школу, чудовий красивий тембр. І вже заради цього треба йти на цей творчий вечір. Творчий бенефіс Фатіми Чергінцієї відбудеться сьогодні о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії.
Світлини хмельницького фотографа Сергія Зиська потрапили до списку фотографій «Віки любить землю». Про це розповів сам фотограф. За його словами, найкращим визначили світлину його авторства у Чернівецькій області. Це панорама Дністра та пагорбів над ним. У Хмельницькій області перемогло фото водоспаду та лагуни між селами Лисець та Велика Побійна. Автор Сергій Зисько. Проект «Віки любить землю» – це щорічний фотоконкурс, присвячений пам'яткам природи України. Від сьогодні у Хмельницькому та області очікується зниження температури повітря. Місцями можливий дощ з грозою, розповідає провідний синоптик сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Валентина Василькова. Атмосферний фронт, що перемістився з Західної Європи, приніс довгоочікуване послаблення спеки. Найближчої доби, 4 вересня, чекаємо подальше, що зниження температури повітря вночі по області до 10-15, в обласному центрі до 11-13 градусів. В день температура повітря становитиме по області від 19 до 24, в обласному центрі 22-24 градуси. Пройдуть короткочасні дощі подекуди з грозами, при цьому буде помірний північно-західний вітер. Надалі, до кінця тижня, збережеться суха погода. Лише в день 6 та 8 вересня є ймовірність окремих короткочасних дощів. Температурний фон залишатиметься в межах кліматичної норми. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!